майже 2 мільйони гривень дітям-сиротам. Львівська область отримала черговий транш субвенції з державного бюджету на виплату допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Крім того, за принципом «гроші ходять за дитиною», коштами забезпечать батьків-вихователів і прийомних батьків за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу. Усі гроші вже передали міським і районним бюджетам. Усього спочатку на цю ж мету виділено понад 13 мільйонів гривень.